Миколаївські школярі сприймають карантин як додаткові канікули і насолоджуються в парках та на майданчиках весняною погодою. Ми запитали в них, як вони ставляться до таких змін. Дивіться, що вони відповіли. А як ви взагалі ставитесь до запровадження таких заходів, як карантин? Ну, з якоїсь сторони добре, тому що є багато вільного часу, але з іншим, і мені в тому числі в цьому році здавати ДПА, тому не дуже добре. Чи встигаєш ти робити домашні завдання, які задають на карантин? Так, встигаю. Я з 9 класу муніципального, Миколаївського муніципального колегіума імені Володимира Дмитровича Чайки. Доволі знаменита школа. Ну, я встигаю робити уроки, які задають зранку, а потім їхати або сюди, або виходити у дворі займатися. Звичайно, займаюся своєю улюбленою справою, тобто спортом, воркаутом. Чи не боїтесь ви тут у великому скупченні людей підхватити нову вірусну інфекцію? Ну, не так тут і багато людей. Зараз ще не так тепло, щоб було тут не так багато людей. Але, ну, там антисептики, серветки, користуюся. Ні, не боюся, тому що я з собою ношу антисептики, вологі серветки. Я мою дуже часто руки, і я дуже чиста людина. Ну, полюбляю чистоту, так що я цього не боюся. От у тебе в руках маска, це для чого, розкажи? Це щоб не заразитись коронавірусом. Звідки ти взяв, що здоровій людині потрібна маска? Ну, це як, щоб краще було, щоб риску не було. А може хтось з дорослих тобі порадив одягати маску? Так, мама. В умовах карантину та поширення коронавірусу миколаївські школярі не сидять вдома. На жаль, не всі усвідомлюють масштаб проблеми, з якою стикнувся весь світ. Олександра Супрун, Олег Хусеїнов для МСН.